Хулігани, ні, верніше, особи ромської статі. Статі. Ми ж уже бус давали, вивезли їх на Закарпаття. Чого вони далі тут? Вернулись. Пане Ігоре і пане Михайло. Ну дали бус, уже відвезли. 12 людей відмовилися їхати тоді. І вони ходять, там є четверо дітей. Що значить відмовилися? Відмовилися, вони не сіли в автомобіль, сказали, що вони не поїхали. Ну це ваші права, а чого не запакували? Є поліція, є цей. Не знаю, до наступного вівторка маєте вирішити цю проблему. Ми вам автобус дали. Сказали автобус дати, поліція до мене приходила. Дали автобус, чому не запакували, не відвезли? Доповідаю, поліція, 10 чоловік, вивезла, ви знаєте, ми зорганізували, знайшли солярку. І відвезли ну, на границі, передали закарпатській поліції. Це правда. А це мова, напевно, за іншу державу. Ну, 10 чоловік, оскільки, де вони, поліція тривали і їх підправили. Другу ходку зробити.